Будинок Лібмана під загрозою обвалу. Під час проведення реставраційних робіт виявилося, що на першому поверсі власники нежитлового приміщення незаконно знесли дві несучі стіни. Це, зазначають чиновники, призвело до надмірного навантаження на фундамент, просідання стін будинку та появи тріщин. На сьогоднішній день технічним советом прийнято рішення розробити дополнительне мероприятие по усиленню несущей стіни, по усиленню фундамента, чтобы сохранить этот памятник архитектуры и безопасно его эксплуатировать. Нагадаємо, для відновлення пам'ятки архітектури необхідно близько 130 мільйонів гривень. До цієї суми входять зміцнення фундаменту, капітальний ремонт зовнішніх та внутрішніх несучих конструкцій, міжповерхових перекриттів та повна заміна всіх інженерних мереж.